за переліком документів при намірах робити якусь реконструкцію, а в даному випадку це саме реконструкція, оскільки змінювалися зовнішні розміри, збільшився отвір, мав би з одного в одному переважній більшості випадків отримувати в департаменті містобудівні умови обмеження. В даному випадку це не потрібно. Для цього потрібно отримати історико містобудівне обґрунтування, яке в даному випадку дало Міністерство культури з Києва. Далі на підставі цього виготовити робочий проєкт і вже далі з робочим проєктом і погодженням зареєструвати декларацію про початок виконання будівельних робіт в інспекції Арбудконтролю. На даний момент ще від ранку на сайті інспекції Арбудконтролю є відкритий реєстр дозволів, декларацій. Ця декларація відсутня, тому є всі підстави вважати, що це всі ці процедури вони не були погоджені відповідним чином. Але з останньої інформації, як ми вже бачимо через півдня від початку цих подій, коли стався такий істотний суспільний резонанс, всі ці роботи були припинені. Більш того, відновлено сам фасад господарської будівлі до першозданного вигляду, як то кажуть. А такий наказ міністерство мало право надати? Це не наказ, а обґрунтування, тому що, дивіться, з одного боку це в рамках їх компетенції, але з іншого боку, наскільки мені відомо, я спілкувався з пані Пушковою, начальником відділу охорони культурної спадщини, для отримання цього погодження потрібно пройти певний цикл перевірки погодження в самому міністерстві, тому що це одним розчерком пера не дається, це не просто оціночна думка когось представників міністерства. Тобто зараз зроблені відповідні, наскільки мені відомо, навіть вже депутатські запити, депутатів Верховної Ради України до міністерства щодо перевірки правомірності кваліфікації дій тієї посадової особи міністерства, яка видала ось це історико-містобудівне обґрунтування. Моя думка, що неприпустимо пошкоджувати фасади чи інші конструктивні елементи, будь-що б це було, чи туристичний інформаційний стенд, чи навіть банкомат. Зараз сучасні технології передбачають їх встановлювати окремо, захищені від атмосферних опадів. Це можна зробити було при вході в вестибюлі центрального корпусу, але в будь-якому випадку я вважаю, що добре, що ця ситуація вирішилася. Добре, з одного боку, що було прагнення людей встановити все ж таки справедливість і зберегти пам'ятку ЮНЕСКО, яку більше 100 років ми отримали, скажімо так, нам спадок і маємо далі зберігати. Зараз має з'ясуватися, чи взагалі існує робочий проєкт, а в робочому проєкті ми побачимо і головного архітектора проєкту, який несе відповідальність за складання проєкту, так і замовника, це ту особу, яка замовила виконання цих робіт. Але відповідно до чинного законодавства все ж таки вся відповідальність лежить на головному архітекторі проєкту. Тобто це та людина, яка мала б дослідити, чи можна, чи не можна, і вже далі проєктувати. Тобто, скажу так, що головний архітектор проєкту має всі права і більш того обов'язки відмовити замовнику в проєктуванні, якщо воно суперечить чинному законодавству.